Прямий ефір марафону «Єдині новини» продовжується. Далі у нас ексклюзивна розмова з бійцями, які відбили один із найбільших російських штурмів повномасштабної війни. Бій відбувся на Вугледарсько-Новоізмайлівському напрямку. Там на позиції бійців 79-ї окремої Таврійської десантно-штурмової росіяни наступали 57 одиницями броньованої техніки та 200 піхотинцями. Як це було? Розпитаємо в наших героїв. В нашій студії сьогодні Світлана Журавльова, псевдо-Фенікс, солдатка, військовослужбовиця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. А також Олександр Соколенко, позивний блогер, молодший сержант, військовослужбовець тієї ж бригади. Вітаємо вас в студії. Вітаємо. Вітаємо вас. Перед тим, як ми почнемо розмовляти про такі непересічні ці події, хотіло би вас запитати. Знаємо, що завжди в нас бійці приходять з проханням допомогти зібрати гроші на щось. На що ми сьогодні збираємо? Давайте зразу наших глядачах звернемо увагу, що в нас є QR-код, ви можете за ним переходити, тому що збір надзвичайно важливий, а про ефективність ми будемо говорити пізніше. Мається на увазі, як застосовується техніка, на яку ми допомагаємо збирати гроші. Розкажіть, на що зараз? Наразі ми збираємо кошти на радіолокаційну станцію для виявлення дронів, які нам зараз дуже заважають, ворожі дрони. Тому це більше 6 мільйонів гривень. Це дуже крута станція, яка нам потрібна. Якщо вона у нас буде, нам буде набагато краще працювати. Тому, друзі, долучайтеся. А чим ця станція ефективніша за звичайні, класичні, от про які ми в студії часто нам розповідають, засоби протиелектронної боротьби чи радіоелектронної? Дивіться, чи радіоелектронної розвідки? Сучасна війна, вона така дуже швидко змінюється. Ворог підлаштовується під наші нові засоби. Яким би він не був сучасний, цей засіб, ця радіолокаційна станція, нам завжди потрібно новіша. Тому ось це якраз вона, це та, яка зараз в топі. І вона нам дуже потрібна. Давайте про цей бій поговоримо. Це бій, який тут сколихнув соцмережі, сколихнув таку інформаційну сферу, тому що 57 одиниць техніки, які одномоментно сунули на позицію, це дуже багато. Світлана, знаємо, що ви безпосередньо на позиціях тоді були. Ви пілотеса безпілотно-літального апарату, FPV-дрона, безпосередньо збивали російську техніку в тих колонах, яка на вас сунула. Яка була до цієї атаки, найбільша атака росіян на вашому напрямку, які були у вас перші думки, коли ви зрозуміли, дізналися, побачили з дронів розвідувальників, що саме стільки техніки на вас суне, які були найбільші перестороги в цей день? Ну, ми кожного дня виконуємо свою роботу, і кожного дня у нас є штурми, але в цей день це був дуже потужний штурм, дуже багато техніки, і я та мій екіпаж були готові до роботи, і ми, як завжди, заїхали, підготувалися, були в очікуванні. Як тільки пішла команда, то зразу почали свою роботу, почали знищувати та палити, допомагати нашим піхотинцям, тому що там дуже важко. І просто виконували, робили. Тобто емоцій не було, емоції вже трошки пізніше були, коли ти розумієш, що все ж таки вийшло відбити такий штурм, і це дуже потужно. Ну, а до цього, які були штурми до цих 57 одиниць техніки? Вони також були, заїжджали колонами, тобто було так два рази в день, було таке, що просто була пауза, а в цей день вони якось робили і маневри з однієї сторони, з іншої сторони, і просто атакували, йшли вперед, і це були і мотоцикли, і це була і різна техніка, і 200 піхотинців, от, тому... Скажи, будь ласка, от ми знаємо там, що 57 одиниць техніки було знищено, а скільки на це знадобилося дронів, скільки на це знадобилося нашої техніки, і як ми можемо співставити наші витрати і нашу результативність? Ну, особисто я в один день витратила 41 дрон, із них 15... Це камікадзе всі, так? А? Камікадзе всі. Так, да, FPV, я літаю на FPV. От. І 15 точно це було влучання, а все інше, це у них дуже потужний реп над технікою, і дуже важко, але ми пробиваємось. А за три доби я використала десь 110 дронів. 110 дронів за три доби FPV-дронів. Тому дуже важливо нам постійно отримувати дрони, щоб ми могли виконувати свою роботу. Олександр, ви щось хотіли додати? Я хотів сказати, що на нашому напрямку от така кількість техніки і піхоти, це ж техніка піхоту УВЗ, це у нас так, ну, трошки менше, але майже кожен день. У нас штурми з технікою майже кожен день на нашому напрямку. Тому для нас це не сюрприз. Ми завжди готові, підготовлені рубасом техніку майже кожен день.
А цей штурм, він відбувся якраз в ту, знаєте, аномальну спеку, яка накрила Україну. Які були найбільші виклики, пов'язані саме зі спекою? Тому що ми спілкувалися з пілотами FPV-дронів, говорили часто бійці нам, що сідає швидше, наприклад, батарея в такій спеці. Так, і буває таке, що модулі перегорають, вони не витримують, і, але... Ну, блогери тут більше. Ну, взагалі, воно коли аномально для техніки, тобто занадто спекотно або занадто холодно, для техніки це погано, тим паче, що поки що наші станції, вони недосконалі. Вони станції, ви маєте на увазі станції управління? Так, станції управління, дрони навіть, вони ще недосконалі, вони ще не такі, як має бути військове, коли вони працюють, так одну кнопку натиснув, і воно на 100% відпрацьовує. Давайте нашим глядачам нагадаємо, що у нас триває збір. Будь ласка, переходьте за QR-кодом, допоможіть хлопцям і дівчатам ефективно, от так красиво працювати, як ми бачимо на цих кадрах. Скільки взагалі тривав цей бій, можна так сказати, відбиття цього потужного штурму по годинах? Перший день ми почали зранку, перша команда була, і десь пауза у нас, у мене така з екіпажем була, це десь 13:00. Потім пауза, і потім знову. І три доби ми працювали. Ми, тобто ми змогли вже поспати на третю добу, під вечір ми вже чергували зі своїм екіпажем. От, але ми і вночі літаємо, у нас є нічні дрони, тому ми намагаємося бути, ну, заходимо, працюємо, а тільки потім вже відпочиваємо. Для мене це взагалі в голову не вкладається, тому що одна справа, коли ти бачиш, що на штурм іде одна колона техніки, зазвичай це один танк, який прикриває 3-2 бронемашини піхоти, так? А інша справа, коли це відбувається протягом 3 днів, коли ці колони йдуть, коли кінця краю не видно. Які у вас думки виникають? Тому що за 3 дні, чи за скільки ви сказали, 110 дронів ви використали за весь час от відбиття цього штурму, чи виникають якісь пересторогі з приводу того, що там дрони потрібні додаткові, чи ми все ж таки укомплектовані добре? У них більше ресурсів, ніж у нас, тому вони постійно атакують і йдуть вперед. Але завдяки тим, що у нас добре працює арта, є дрони, які виявляють цю техніку на дальних позиціях, плюс мавіки, міни, сапери, які це, тобто це злагоджена робота. І в мене єдине були такі емоції, коли я бачу стрім, і воно арта працює, підлітають, ти підлітаєш, воно все, і ти ну, відчуває, що ти робиш те, що ти повинен робити, і допомагаєш нашим. Тому... Світлана, а як ви прийшли до війська? До цього я була професійним бійцем ММА. З 13 років я займалася спортом. ММА, розшифруйте. ММА – це змішані єдиноборства, бої без правил. От я будувала свою кар'єру, а потім, як почалась війна, я вирішила завершити і вступити до війська, захищати нашу Україну. Нашу землю. Друзі, щоб бачити побільше посмішок, як от ми сьогодні бачимо на обличчях наших військових, просимо вас донатити на таку необхідну для 79-ї бригади станцію радіолокаційного стеження. Уже за час нашого ефіру от режисери підказують, що задонатили 90 тисяч. Дуже велика подяка. Дякуємо вам. Хлопцям потрібна велика сума, але вона підйомна. Тому нехай разом... сьогоднішня ваша ранкова кава от піде на користь 79-ї бригади. Дуже дякую. Знаєте, в мене до вас обох запитання. Часто бійці, які до нас приходять, говорять, що коли вони приїжджають чи то на ротацію, чи на відпочинок, чи на лікування, і коло оточення, друзі, близькі, рідні, у них запитують одне єдине запитання. Коли закінчиться війна? Бо ви ж там на фронті краще знаєте. От вас таке запитують, і що ви відповідаєте, Олександр? Я думаю, що нам, як українцям, боротися все життя. Що поробиш? У нас такий сусід. Як на мене, в цьому нічого такого жахливого нема. Боротьба – це прекрасно, особливо, коли ти борешся за свою державу. Тому... В перекладі це означає, що нам ще довго воювати. Так, так. В будь-якому випадку ми повинні бути постійно готові, щоб майбутнє для наших дітей було світле, мирне, щоб вони не взяли до рук зброю, тому що ну, діти – це наше майбутнє. Тому... Рекрутинг до вашої 79-ї триває, друзі? До вас можна потрапити? Так, звичайно. У нас, до речі, з'явився зараз новий сайт, дуже непоганий. Ви там можете подивитись інформацію про нашу бригаду, вибрати навіть собі посаду, залишити там заявку.
А куди зараз найбільше хочуть потрапити? На які посади, на які напрямки? Ну, мабуть, наша тема FPV, VIP. Це найбільш таке, найбільш популярна, бо ну, зараз модійно. Ми ж знімаємо відео на дрони, тому вона розкручена. Ну і це дуже ефективна зброя насамперед. Це дуже ефективна зброя. Треба берегти життя наших воїнів, якщо є можливість завдяки пульт, дрон і розбити техніку, зупинити її, то... І побачити цю техніку, коли мова йде також про розвідувальні дрони, тому що, от, наприклад, в мене яке перше питання виникло, коли я побачив відео, як ви нищите оцю велику російську колону, як вони змогли, і чи була для вас несподіванка, що така велика колона суне на ваші позиції, чи це вони змогли якось приховати від наших розвідувальників цю інформацію, як, чи знали ви про те, що якесь скупчення техніки там відбувається у росіян десь на якихось пунктах? Ну, коли я працювала, було таке, що вони заходили маленькими групами, заїжджають, розвертаються і на відкат. Тобто тільки вони йдуть вперед, я вже вилітаю, вони повертаються назад. І так було дуже часто-часто. Я не знаю, можливо, вони якось перевіряли нашу реакцію чи ще щось. Якісь маневри вони там робили. Але ну, коли ми заходимо на позиції, ми вже готові до того, що це буде дуже потужний штурм. Пане Олександре, хочу вас на останок запитати. У вас позивний блогер. У мене питання від початку. Де читати ваш блог? Тік-ток, Інстаграм. У мене також є на Ютубі блог «Життя як кіно» називається. Добре, добре, друзі. Олександр Соколенко, позивний блогер. Світлана Журавльова, позивний Фенікс. Скільки, підкажіть, будь ласка, редактори, вже тисяч? 190 тисяч. До 200 тисяч. Майже до 200 тисяч наближається збір. Сподіваємось, він далі ще буде тривати. Коли ми вийдемо зі студії, порадієте за те, що глядачі відгукнулися на заклик. Дуже вам дякуємо за кожну гривню, за кожен донат, який сьогодні отримали ті, хто захищає Україну. Дякуємо.